Побігати. А ви за когось прийшли? Ну як же? Спортсмен за Руденка. Руденка прийшла. Просто пробігає. Тільки... Зараз просто суд відбувається. Буде відбуватися. Та відбувається. Ви прийшли під суд, то ви, можливо, прийшли позиції? Ні, я просто прийшла запитати вас, ви кого збігаєте? Ви зараз стоїте на мітінг хлопці. До вас не так бігають. До вас не так бігають, хлопці. Ми розминаємося. Це? Розминаєте? Рішення міжвідомчої комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасником бойових дій від 25 грудня 2014 року громадянину Руденко Михайлу Михайловичу встановлено статус учасника бойових дій. Довідка підстави, довідка про безпосередню участь особи в антитерористичній операції. Також суд досліджує оригінал посвідчення по серії АБ номер 578-602. Руденко Михайло Михайловичу, прийомник цього посвідчення, має право на пільги, встановлені законодавством України для ветеранів війни, учасників бойових дій. Посвідчення безтермінове і дійсне на всій території України. Дата видачі 10 лютого 2015 року. Числа це посвідчення видано. Ви скажіть на пресу, коли воно видано? Вчора воно видано. А то, що має учасника АТО, розумієте, пробувши в Краматорську 3 тижні, отримати учасника АТО, є досягнення, кого він спіймав, є. Там губарів. 160 чоловік. 160 чоловік? Особисто спіймав. За місяць? Значить, якщо я говорю, що було 160 кримінальних справ направлено, значить я говорю... А ні, що скільки було кримінальних справ? 160 щодо членів незаконних формувань. Відповідачі не довели в судовому засіданні те, що оскаржуваний наказ був виданий на підставі діючого законодавства і, зокрема, закону про очищення влади, оскільки перевірка, яка є в даному випадку у відповідності до статті 5 закону України, не проводилася, висновок відсутній і мій довіритель був позбавлений можливості оскаржити вищевказаний висновок. Я хочу звернути увагу суду, що під час того, коли відбулося звільнення, Руденко перебував на лікарняному, на стаціонарному лікуванні. Це також є грубим порушенням чинного трудового законодавства і основного закону Конституції України. Я хочу звернути увагу суду, що відповідачі в своїх твердженнях про те, що не впливає статус учасника бойових дій, не порушує права мого довірителя. Зокрема, частина 7 статті 2 закону України про очищення влади говорить, що заборона, передбачена частинами 3 та 4 цієї статті, не застосовується до осіб, зазначених у частинах 2, 4 статті 3 цього закону, які визнані учасниками бойових дій під час проведення антитерористичної операції на сході України у встановленому законному порядку. По-перше, заборона, передбачена частиною 3 та 4 цієї статті, не застосовується до осіб, які визнані учасниками бойових дій під час проведення антитерористичної операції на сході України, зазначених у частині 2-4. До позивача застосовано критерії, які зазначені у частині 1 статті 3. Другий момент. Хочу наголосити суду про те, що звільнення позивача відбулося не з ініціативи роботодавця, не з ініціативи адміністрації, а на загальних підставах припинення трудового договору. Статті 36 Кодексу законів про працю, пункт 7 прим. 2. Суд ухвалив звернутися до Верховного суду України для вирішення питання стосовно внесення до Конституційного суду України подання щодо конституційності відповідності вимогам частин 2, 3 статті 22, частини 2 статті 61, частини 1 статті 62, частини 1, 2 статті 64 Конституції України, положень закону України про очищення влади, частин 1, 3 статті 1, частини 1, 2 статті 3 пункту 2 прикінцеві та перехідні положень закону України про очищення влади. Суд ухвалив клопотання представника позивача про зупинення провадження адміністративної справи задовольнити. Поновлення на посаді, стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу та зобов'язання вчинити дії, зупинити до вирішення Верховним судом України питання стосовно внесення до Конституційного суду України та розгляду Конституційним судом України подання щодо конституційності окремих положень закону України про очищення влади.